що 4 роки Сполучені Штати обирають президента, і що 4 роки ми в Україні намагаємося зрозуміти, як усе це працює, чому все так на перший погляд складно. Як кандидат в президенти, за якого голосує більше американців, ніж за його опонента, в результаті може все одно програти вибори. Яка от різниця між цими виборниками і звичайними виборцями, і які штати називають хиткими, чому боротьба за ці хиткі штати, за кожен голос в них найзапекліша. Зараз на всі головні питання спробуємо знайти відповідь. Чому американці голосують у перший вівторок листопада? Така традиція склалася ще в 19 столітті, коли це була переважно аграрна країна. А початок листопада – час, коли більшість фермерів вже зібрали врожай і можуть присвятити час виборам. Неділя не підходила для голосування, бо треба до церкви, середа була зайнята як базарний день, а оскільки до виборчої дільниці інколи слід було діставатися понад добу, вівторок був найоптимальнішим варіантом. Тепер США геть інші, але виборчі традиції зберігаються й досі. Чи достатньо для перемоги набрати більшість голосів народу? Зазвичай той, за кого активніше голосує американський народ і править у Білому домі. Але є і винятки. Випадків, коли президент був обраний меншістю голосів, 4 в історії штатів. І перемога Дональда Трампа над Гіларі Клінтон у 2016-му – останній із них. Тоді республіканець отримав на 3 мільйони голосів менше за опонентку, але все одно тріумфував у підсумку. Як таке можливо і чому американці не можуть прямо обирати главу держави? Відповідь навіть у самій назві цієї країни – Сполучені Штати Америки. Федерація різних, навіть в політичному сенсі штатів, об'єднаних в одну державу. А отже, президента обирають не просто американці, а штати. Так і з'явилася непряма двоступенева система виборів президента і віцепрезидента. Те, як проголосували громадяни від кожного штату, тобто думку своїх виборців, далі репрезентує спеціально обрана група виборників. Хто ж такі виборники? Виборники – це, як правило, конгресмени та відомі і авторитетні люди. Їхня кількість у кожному з 50 штатів залежить від населення і дорівнює кількості його представників у Конгресі. Наприклад, маленький Вермонт має лише 3 виборників, а найзалюдненіша Каліфорнія – аж 54. Загалом виборників – 538. Як визначають переможця? Для перемоги треба зібрати більше як половину голосів виборників – 270. І кожен штат сам вирішує, як розподіляти відведені йому голоси. У більшості штатів голоси всіх виборників автоматично одержує той кандидат, який набрав більшість голосів виборців. Наприклад, у штату Колорадо 10 голосів виборників. Якщо там активніше підтримують кандидата від демократів, то усі ці 10 голосів підуть саме в актив демократичної партії, навіть якщо перевага у всенародному голосуванні була мізерною. Не грають за цими правилами тільки 2 штати – Мен і Небраска. Голоси їхніх виборників можуть розподілятися пропорційно до симпатій виборців. Але це невеликі штати і голосів тут небагато. Як голосують штати? Більшість американських штатів уже сформували свої політичні смаки. Наприклад, у Техасі незмінна перевага в республіканців, а Нью-Йорк підтримує демократів. Але є штати, де перевага однієї з політсил не така суттєва або змінюється від одних виборів до інших. Саме від таких штатів, які визначаються до останнього, можуть підтримати як республіканців, так і демократів, і де перевага одного претендента над іншим геть не суттєва і залежить результат виборів. Їх іще називають хиткими штатами, штатами, що вагаються, або полем битви. Які штати вагаються в 2024-му? Якби усі штати, що проголосували за Трампа у 2016-му, зробили це знову через 4 роки, він би переобрався на посаду президента. Втім, одразу 5 американських штатів поставили хрест на його амбіціях. Це Аризона, Вісконсин, Мічиган, Джорджія та Пенсильванія. У 2016-му вони проголосували за кандидата від республіканців, а через 4 роки передумали і віддали перевагу демократу Байдену. Усі штати, які змінили свою думку у 20-му, вагаються і цьогоріч. А ще, на додачу до них, виборча боротьба до останнього точиться у Північній Кароліні та Неваді, де може перемогти як Трамп, так і Гарріс. Коли офіційно оголосять результати голосування?
На 41-й день після традиційного виборчого вівторка відбудеться окреме голосування виборників. Цей час потрібен, щоб кожен штат визначився остаточно зі своїм переможцем. Судові позови і перерахунок голосів стаються досить часто. Утім, під сумніви можна поставити тільки результати в окремому штаті і ніколи загалом. А якщо голоси виборників поділяться порівну? Американська конституція передбачила і це. Тоді ім'я нового президента своїм голосуванням має назвати Конгрес Сполучених Штатів Америки.